НАБУ офіційно оголосило у розшук депутата Закарпатської облради Пейтера Чабу. За даними слідства, депутат не вніс до декларації особи відомості про дві компанії, зареєстровані ним у Будапешті, сумарний капітал яких становить 93 мільйони угорських форентів. Це близько 9 мільйонів гривень, йдеться в повідомленні. Також відомо, що Пейтер Чаба покинув Україну напередодні повномасштабного вторгнення. Відтоді й не повертався сюди.